Пункт 2.12. Поняття лінії другого порядку. Коло. Якщо лінія має, якщо ми говоримо про лінію другого порядку, то це що означає, яке слово ми пропустили? Що лінія є алгебраїчною. Так? Це означає, що вона визначається фактично многочленом другого степеня від двох змінних, їх сил. Так? А що в загальному випадку лінію другого порядку можна написати у вигляді а х квадрат плюс b х y плюс c y квадрат плюс d x плюс y y плюс f дорівнює нулю. А, b, c, d, e, f. А що це загальний вигляд лінії другого порядку. Загальний вигляд лінії другого порядку. Це рівняння лінії другого порядку може визначати, наприклад, коло може визначати еліпс, гіперболу, параболу, може визначати дві прямі, що перетинаються, дві паралельні прямі, може визначати дві прямі, які збігаються, може визначати точку якусь, так? Може визначати взагалі порожню множину, тобто все це лінія другого порядку. Значить, для того, щоб визначити, яку лінію в другого порядку визначає ваше рівняння, треба підібрати таку систему координат, щоб це рівняння спростилося якомога більше. Так? Ну, можна довести, ми зараз це робити не будемо, можна довести, що таке завжди можна зробити. Тобто можна підібрати таким чином систему координат, щоб рівняння кривої у вас спростилося до якогось виду, так? І оці рівняння тоді будуть називатися канонічними рівняннями кривих. Значить, лінії другого порядку ще називають конічними перерізами. Значить, це ще винайшли древні греки. І ситуація виглядає ось таким чином. Я беру нескінченний круговий конус. Так, всі побачили, що таке ось нескінченний круговий конус. Ну, як його можна побудувати? Ви берете площину, на площині вибрали точку, провели коло, да? Провели коло, потім вибрали точку, яка над, розміщена, перпендикулярна проекція якої попадає в центр кола, і через цю точку проводите усі можливі прямі, що проходять через цю точку, і, наприклад, будь-яку точку на колі, да? Ну, іншими словами, от ви берете от пряму і починаєте вводити, да, щоб один кінець проходить. Щоб один кінець отак проходить, да? Ну, всі розуміють, що таке. Добре. Значить, тоді дивіться, ось ви маєте круговий конус, тоді що у вас виходить? Коло отримується яким чином? Якщо я візьму і оце у мене буде вісь конуса, да? Ось вона буде вісь конуса. Значить, якщо я візьму площину і перетну її, і перетну нею конус так, щоб вісь конуса була перпендикулярна до цієї площини, то на перерізі я що отримую? Коло. Я отримую коло. Да? Тобто коло є конічним перерізом. Далі.
Я можу що робити? Я можу цю площину повертати, наприклад, вона розміщена, але можу змінювати кут нахилу, да? По відношенню до вісі конуса. Тобто для кола в мене виходить перпендикулярно, а я можу змінювати кут нахилу. Що в мене тоді буде? Що це буде за? Ельпс. Це буде ельпс. Так? Якщо я зроблю таким чином, що у мене площина буде паралельно до якоїсь твірної, то що я отримую в перерізі? Параболу, правильно. А якщо я буду далі переходити, то, от, наприклад, і візьму площину, яка паралельна до вісі конуса, то що я отримую? Гіперболу, так? Да? А що я ще можу отримати? Дивіться, якщо я маю таку площину, буду її піднімати. Коло вироджується у що? В точку, да? Якщо я, наприклад, візьму площину і проведу через вісь конуса, що я отримую? Дві прямі, що перетинаються, так? Да? Ну от, так. Да. Гіпербола – це перетин площиною так, щоб у вас кут між вісю конуса і площиною був менше, ніж кут між вісю і твірною. А можете пояснити, як ми параболу отримуємо? Парабола паралельна. Парабола – площина паралельна до вісі, до твірної конуса. Ну, ми все це будемо розглядати у тому сенсі, що у вас відбувається таким чином. Коло, дивіться, якщо ви берете, щас, от ви берете у вас коло перпендикулярно, так? І ви змінюєте кут, починаючи від пінадва до нуля, так? То що ви отримаєте? От, наприклад, ви зафіксували ось ту точку, і обертаєте площину ось таким чином. Тобто ця точка фіксована, а площина обертається ось так. Що ви отримуєте? Ви отримуєте коло. Коло витягується у еліпс. Так? Потім ви продовжуєте повертати, повертати, повертати. Настає момент, коли площина стає паралельною до твірної конуса. Тоді ось коло у вас розривається на параболу, так? Але це буває тільки в одному положенні. А потім ви починаєте далі збільшувати кут, і у вас площина починає перетинати конус не лише ось в цій частині, а ще й верхній. І ви отримуєте що? Гіперболу. Дякую. Ну, ми про це ще будемо говорити, і ми з вами говорили про проєктивні прямі? Ні, не говорили. Ну, значить, тоді пізніше будемо говорити про проєктивні прямі, ну, точніше, про проєктивну площину, скажімо так, якісь елементи цієї теорії, і це все ми побачимо, що насправді воно, ну, дуже цікаво все пов'язане одне з іншим. А що це одне, і ще у нас в назві пункту заявлено про коло. Да? Що називається коло? Колом гамма називається геометричне місце точок площини, відстані яких до фіксованої точки С, яка називається центром кола, дорівнюють сталій величині R, яка називається радіусом кола. Да? Значить, якщо у вас задана деяка ПДСК, якщо у вас задана деяка ПДСК, то рівняння кола з центром точки С і координатами А, Б і радіусом R має який вигляд? Очевидно. Х мінус А до квадрату плюс Y мінус Б до квадрату дорівнює R квадрат. Я рівняння кола вам навіть не вивожу. Чому? Тому що це все відомо зі школи. Да? Чи комусь треба вивести? Чи всі в змозі це відтворити ще зі школи? Що ні? В змозі?
Ви мене засмучуєте. От ваша точка С, а ось ваша кола. Ви берете довільну точку М з координатами якими? Х, С. Так от, відрізок СМ має яку довжину? Е. Відрізок вектор С. Ну, давайте тут напишу. Вектор С має які координати? Х мінус А, Y мінус Б. Правильно? Ну, і довжина вектора, модуль вектора. Модуль вектора СМ вирівнює чому? Корінь квадратний, що? Х мінус А до квадрату плюс Y мінус Б до квадрату. І це дорівнює чому? Е. Відносити до квадрату, отримати своє рівняння. Ну, шановні, вибачте, це сором, цього не знаю. Ну, вже це просто, це зовсім просто.